Сегодня в программе «Плей-офф» начинается сенсация во Львове. ТВД против «Урагана». Седьмая команда турнирной таблицы на равных сражается с фаворитом чемпионата. Трагедия «Кардинал» ровно в первом матче с «Енакиевцем» и счастливая развязка во втором. Севастопольский ПФС на поверку оказывается крепким орешком для львовской энергии «Тайм». 30 пенальти в одной игре – вот что такое настоящее харьковское дерби. Тишу на напівпорожніх трибунах Палацу спорту «Галичина» розриває десяток вболівальників Івано-Франківського «Урагану». Нескладні барабанні мотиви запалюють кров у залістом з Івано-Франківська. На 5-й хвилині матчу бразильська триходівка Ренатіньо Сержао Біро-Жаде. Вихід 1-1 і рахунок відкрито, а Біро святкує забитий гол з вболівальниками на трибунах. Ми завжди зробили це на тренування, не тільки Біро. Далі гості у передчутті легкої перемоги заспокоїлись. Гравці ТВД цим скористались. Сповна спершу Андрій Ткачук викотив м'яч Олександру Маржановському, і той легко переправив його у ворота. А 5 хвилин по тому воротар львів'ян Колток вкидує м'яч через усе поле на Кордобу, той скидує на Вахулу. Гарматний постріл і шкіряна куля від рук Ципуна влітає у ворота. 2-1. Треба грати всю гру на максимумі, а не одну зміну на максимумі, а одну так, ага. На радощах футзаліста Леоніда Маковського намагається грати ще гостріше. Ткачук перемудрував з передачею і, як наслідок, контратака. Максим Павлюк робить рахунок знову рівним – 2-2. Сказав, що такі ошибки робити не можна. Просто сказав, щоб забив. Обіцяю, во втором таймі в нужний момент треба забити. У другому таймі «Ураган» знову повів рахунку, забиває Валентин Цвилих. І ось тоді вже настав потрібний момент, про який говорив Ткачуку тренер. Команди не зупиняються і впродовж 4 хвилин знову обмінюються голами. Біро-Жаде оформив дубль, у відповідь ворота Ципуна розстріляв ТВД Тарас Кузь. 4-4 і тренер ТВД Леонід Маковський вже думає про післяматчеві пенальті. У мене вже була п'ятірка, які будуть пробувати 6-метрові удари. Плани тренера перекреслив Василь Денес. ТВД виходить вперед у рахунку 5-4. За 2 хвилини до завершення матчу п'ятим польовим виходить Біро-Жаде. В «Урагану» є моменти, аби довести справу до пенальті, та без помилок грає Роман Колток. Фінальна сирена фіксує рахунок 5-4 у матчі та 1-0 у серії до 3 перемог. Усе на користь ТВД. Приголомшені фани «Урагану» не можуть прийти до тями. Завтра останній шанс реабілітуватися, іначе я буду робити великі виводи. Я просто вірю в хлопців, що вони можуть. І сильно я не переживав. Завтра ми дуже виграємо. Другий матч серії між ТВД та «Ураганом» розпочався зовсім з іншим сценарієм, ніж перший. На 4-й хвилині матчу його переписує Андрій Ткачук. 1-0 на користь господарів. Гол лише розізлив футзалістів «Урагану». Продовж 5 хвилин вони забивають 4 голи. Ось м'яч після удару Максима Павлюка по-зрадницьки закочується в ворота. За хвилину Валентин Цвілих розстрілює ворота ТВД і виводить гостей вперед. Ще за мить Сержао засмучує Колтка, і це вже 3-1. А на 12-й хвилині Цвілих влучає у дальню дев'ятку. Вчора, можна сказати, всі сили використали. Сьогодні було дуже важко з початку матчу. І вроді перші забили гол, ну і пропустили такі 4 гола. На 15-й хвилині матчу спірний епізод. Цвилих віддає передачу, нібито замінюється на Валенка. Гравці ТВД атаку відбивають, і м'яч на своїй половині поля підбирає знову ж таки Цвилих. Арбітри мали б справедливо показати гравцю другу жовту картку за неправильну заміну. Та, не розібравшись, арбітри карають Пилипіва. Цвилих залишається у грі. Вроді він вибіг на поле п'ятеро. У другому таймі активніше забігали по майданчику футзалісти ТВД. Наприкінці Леонід Маковський бере тайм-аут і випускає 5-м польовим Романа Кордобу. Це дає результат вже за хвилину. Денес відпасовує на Ткачука 4-2. А за 2 секунди до завершення матчу Кордоба пробиває, той же Ткачук відправляє м'яч у ворота 4-3. На більших футзалістів ТВД не вистачило ані часу, ані сил. Подержай, держай, держай, ну все одно не забувай 2 голи. Вболівальники «Урагану» виконують переможний марш. Рахунок у серії рівний – 1-1. Ми будемо ставку ставити на те, щоб постаратися першу ігру виграти. Щоб було психологічно легше грати. В устав – це з голова. Остальне – все пройде. Василь Турків з Львова спеціально для «Віва Футзал».
Неожиданный результат в первом матче заставил гостей вспомнить о статусе фаворита во втором. Счет в серии 1-1, и команды переезжают во Львов. Саме від протистояння четвертої та п'ятої команд ліги варто було на цьому етапі очікувати найбільш впертої боротьби, і «Кардинал» з «Єнакіївцем» не розчарували. Перший матч серії розпочався з атак господарів, але на четвертій хвилині «Єнакіївець» Олександр Курсов дещо остудив цей порив дальнім ударом, пробивши Віталія Денюшкіна. Після цього сценарій повторюється, рівняни атакують, а гості забивають. В'ячеслав Чуднов робить рахунок 2-0. Після відпочинку «Кардинал» з новими силами йде в атаку, Сергій Піддубний влучає в штангу. Протягом наступних 10 хвилин по воротах суперника у складі рівнян не пробиває хіба що Денюшкін. 31-ша хвилина, Михайло Волянюк двічі влучає у площину, але Костянтин Власенко вкотре на висоті. І тут у молодого бомбардира «Кардинала» здають нерви. Він летить у підкаті в центрі майданчика на суперника, за що отримує червону картку. «Єнакіївець» досить швидко реалізовує чисельну перевагу, гол на рахунку Віталія Нестерука. І це вже 3-0. Втім, господарі не здаються. Спочатку з гострого кута забиває Мар'ян Маринюк, а потім Віталій Танський встигає на добивання. Кульмінація у грі настає на останній хвилині. За 4 секунди до фінальної сирени м'яч у штрафному майданчику влучає у руку гравця «Єнакіївця». Пенальті, але Сергій Тригубець не переграє Власенка. Загалом рівняни завдали вдвічі більше ударів як у бік, так і в площину воріт «Єнакіївця», але це не допомогло уникнути поразки 2-3. Було багато у нас моментів, але на воротах стояв Власенко і не давав влетіти шкіряному в сітку. І ми через то мали багато проблем, і він став героєм матчу, він відбив пенальті. І якщо у першій зустрічі Власенко став героєм матчу, а Тригубець – антигероєм, то у другій грі серії вони помінялися ролями. Сергій створює перший небезпечний момент. На четвертій хвилині він влучає у штангу. Втім, не встигли гості перевести подих, як Юрій Когут з меж штрафного майданчика влучно пробиває головою. Подвоює рахунок активний Тригубець, на 9-й хвилині сильно пробивши з правого флангу. Після цього наставник гостей змінює у воротах Власенка на Андрія Мельника. До учорашнього рятівника нині у тренера чимало претензій. Скорочують відставання представники Донеччини на 15-й хвилині. Тригубець невдало пасує Андрію Пітулі, а Віталій Скорий доводить, що прізвище у нього таке не випадково. Ще 3 хвилини і Нестерук сильним ударом зрівнює рахунок. Отож, перший тайм 2-2. Після перерви Маринюк робить перехоплення, і «Кардинал» знову попереду. Що сталося з рівнянами далі, сказати складно. Можливо, дводенний марафон дав про себе знати, але команда віддає перевагу гостям. «Єнакіївець», який до цього більше захищався, значно сміливіше йде вперед. Як результат, Дмитро Сільченко рахунок зрівнює, а Віталій Скорий вперше у грі виводить свою команду вперед. Забили ми робочі голи, перших 3 гола. 2, тим більше, і третій на початку другого тайму. 3 перші гола практично після грубіших наших помилок, тобто ми десь не повинні були пропускати, зробили цю інтригу. Юрій Баховський Пітулі у воротах змінює на Денюшкіна, який починає активно підключатися до атак. Розв'язка у зустрічі настає на 38-й хвилині. Протягом кількох секунд спочатку Маринюк віддає, а Тригубець забиває, а потім навпаки. Рівняни, які мріяли бодай зрівняти рахунок, вже попереду 5-4. Зазвичай буває, коли команді забувають гол, вона втрачає трохи концентрацію, і ми забили другий гол. Гості випускають п'ятого польового, але це призводить до провалу у захисті. За 36 секунд до завершення гри Сергій Піддубний замикає передачу Тригубця і водночас ставить крапку. 6-4 у матчі і 1-1 в серії. Ну, я оцінюю, може, в нашій парі 1-1, ну, достойний результат, як би, все-таки... Команди і в регулярному чемпіонаті зайняли там, один набрали однакове кількість очков. Продовжиться серія до 3 перемог вже у Єнакіївому. Саме там стане відомо, хто з команд побореться за медалі. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин з Рівного спеціально для Viva Футзал. Нереализованный пенальти Сергея Тригубца позволил «Енакиевцу» одержать победу со счетом 2-3. Во втором матче хозяева проявили характер и на последних минутах сравняли счет в серии.